Сильне полум'я з густим димом під ранок оповило гостинний двір Ескіхирим. Полум'я в кримсько-татарському ресторані на околиці Києва вщент знищило літню кухню, майданчик та торговельні павільйони. Загалом більше 120 квадратних метрів. Постраждалих, на щастя, немає. На місці працювали 1,5 десятки пожежників. Врятовано кілька сусідніх павільйонів. Власник закладу Алімдар Білялов каже, прокинувся серед ночі, коли відчув жар полум'я. Тепер підраховує збитки. Альхамдулилля, сгорела кухня, это третья часть гостевого двора, вы вот видите, сзади, и 2 магазина. Ущерб очень большой, пока на данный момент я не знаю, как будем решать. Рятувальники та поліцейські поки встановлюють причини займання, але у попередню версію короткого замикання Алімдар Білялов не вірить, бо вночі знеструмив заклад. До того ж, займання сталося з двору альтанки, і вже потім вогонь охопив крамниці. Білялов припускає, що це помста з окупації за активну громадянську позицію. Версий много. Говорят, короткое замыкание. Но короткое замыкание такое не бывает. Вот интересный факт в Крыму. Может быть, это из-за моей активной гражданской позиции относительно защиты своего народа. Напередодні активісти помітили підозрілий репост публікації з офіційної сторінки Ескіхирим, на якому Алімдар зі своїм братом Халідом. Дописом поділився так званий користувач Ділявєр Дмитрій або Дмитрій Іванов. В активістів є припущення, що за сторінкою може бути майор окупаційної поліції Руслан Шамбазов, ініціатор переслідування адвоката Еміля Курбєдінова, тортур Рената Параламова та інших кримсько-татарських бранців. Алімдар також був змушений покинути півострів через переслідування. И как раз таки скрытый свидетель, так называемый, которого мы разоблачили, он с Крыма, ЦП. Вот он постит наше заведение, делает перепост нашего заведения. Я расцениваю это как угроза. Втім, голова меджлісу Рефат Чубаров радить дочекатися офіційної версії правоохоронців. В таких випадках можуть бути різні версії і мають розглядатися різні версії. І в тому числі ніхто не може виключати навмисний підпал. Якщо така версія буде отримувати підтвердження, тоді виникає питання, хто це здійснив. Тут треба бути дуже, ну скажімо, прискіпливим до вивчення всіх можливих причин цієї пожежі. На відновлення пошкодженого майна почали збір коштів, а завтра об 11 ранку на згарищі зберуться кримські татари та всі небайдужі на традиційну толоку хашар, щоб допомогти всією громадою. Владислав Стужук, Заман, АТР. Від 14 до 19 років ув'язнення. Такі терміни вимагають для 4 кримських татар окупаційні прокурори у справі про тероризм так званої Алуштинської групи. Справу розглядають у Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону. Сторона звинувачення вважає, що провина бранців доведена і запросила 19 років для Ленура Халілова, 18 років для Руслана Мєсутова, 15 для Руслана Ногаєва та 14 років для Ельдара Кантемірова. Вимагають перші 3 роки тримати їх у в'язниці, а потім перевести до колонії. 4 кримських татар окупаційні силовики затримали 10 червня 2019 року під час масових облав. Їх звинуватили у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. 24 червня захист виступить в дебатах, а бранці з останнім словом. Всі 4 підзащитних
так скажем, спокойно, без нервозно, без каких-то эмоций выслушали прения гособвинителя и стойко, так скажем, выслушали те сроки бешеные, которые запросил гособвинитель в виде наказания. Стало відоме ім'я української військової, полеглої на Східному фронті напередодні. Це 22-річна лейтенант 128-ї гірсько-штурмової бригади Карина Шемчук. Ще один боєць дістав кульове поранення поблизу Пісків, що на околиці окупованого Донецька. Ушкодження середньої тяжкості, кажуть у штабі, воїна терміново ушпиталено. Крім того, ворог бив з артилерії в районі Шуміва, біля Причепилівки, Новгородського, Луганського, Старогнатівки та обох Водяних з гранатометів різних систем та кулеметів. Провокації окупантів українські захисники вгамували вогнем у відповідь. Втім, вже сьогодні зранку ворог двічі порушив тишу. Поблизу Водяного, що біля Донецька, ворог відкривав вогонь з мінометів 82-го калібру, а у напрямку Опитного здійснив обстріл з ручних протитанкових гранатометів. Бойових втрат внаслідок ворожих обстрілів серед наших захисників немає. А в українській розвідці слідкують за нарощуванням сил по той бік лінії фронту. Зокрема, окупаційні адміністрації намагаються мобілізувати місцевих жителів та поширюють чутки про майбутній масштабний наступ Збройних сил України на окуповані райони Донеччини та Луганщини. Протягом тижня окупанти проводили заходи, спрямовані на забезпечення готовності до посилення з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів за рахунок мобілізації приписного складу та автомобільної техніки з державних підприємств, квазідержавних утворень. Водночас противником традиційно поширювалась неправдива і викривлена інформація про дії Збройних сил України. Зокрема, чутки про загрозу розгортання бойових дій з боку об'єднаних сил найближчим часом. Міжнародні перельоти по-російськи. Окупанти Криму оголосили про початок авіасполучення литовища Сімферополя з Вірменією та Північною Осетією. Щоправда, до Єревану літатимуть з пересадкою в російському Владикавказі, тому прямим рейсом це назвати не можна. Рейси виконуватиме російська компанія Nordwind, яка хоче започаткувати маршрути з 63 напрямків до окупованого Криму з пересадкою у Владикавказі. А раніше Кабінет міністрів України запровадив санкції проти 13 російських авіакомпаній через польоти в окупацію. А прокуратура Автономної Республіки Крим звернулася до Українського бюро Інтерполу для пошуку борців, які літали на півострів, порушуючи кордон. 204 тисячі українців цілком вакциновані і отримали обидві дози щеплень від коронавірусу. Про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я України. Минулої доби щеплення отримали ще 54 тисячі людей. Водночас вирівнюється крива щоденних захворювань на COVID-19. Вчора на материковій частині України зафіксовано 1603 нові пацієнти. Одужали майже в 3,5 рази більше – 5583 українці. Ще 70 не змогли подолати хворобу і пішли з життя. А окупаційна влада Криму звітує про незначне зростання кількості інфікованих COVID-19. Минулої доби вони нарахували 144 нових пацієнти, ще 6 людей померли внаслідок хвороби. Сайт Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України кримсько-татарською мовою від сьогодні працює в тестовому режимі. Про це заявили у відомстві. На їх думку, це важливе рішення в контексті реалізації концепції розвитку кримсько-татарської мови та в рамках законопроєкту про корінні народи України. Це такий потужний сигнал того, що міністерство активно зараз веде діяльність не тільки у стратегічної рамки цього питання, тобто розвитку кримськотатарської мови, а також зі свого боку робить конкретні кроки. Також це такий доступ інформаційного покриття для розуміння серед тюркомовного світу. Дуже активно зараз йде етап розробки стратегії розвитку кримськотатарської мови, і вже незабаром, буквально цього місяця, ми плануємо на уряд винести питання щодо затвердження версії алфавіту кримськотатарської мови на латиниці, і також до Кримського саміту плануємо затвердити